додаємо ще наших учасників. Дуже раді усіх бачити. Так, тому всіх ми додали. Зараз четверта, і ми будемо починати нашу зустріч. З вами проєкт «Проактивний педагог» і я, Пахомова Ірина. Дуже раді всіх бачити. Нашій, я б сказала, такої немає звуку. Кажіть, будь ласка, чи чутно мене, чи ні? Так, я чую. Чи це з мене? Будь ласка, вийдіть і зайдіть по-новому, і тоді я думаю, що буде все нормально у вас. Щось проблемки, можливо, з вашої сторони. Дуже усіх раді бачити. Я трішечки відволікаюся, щоб додати усіх учасників. Це ми продовжуємо наш проєкт і наші зустрічі. Вони не дуже довгі за часом. Вебінари присвячені практичному досвіду певних інструментів і як можна такі інструменти впровадити в освітній процес. Сьогодні з вами Альона Бурлака, вчитель географії і біології, яка надихає своїми наробками для того, щоб взяти цей досвід і створити щось подібне для свого предмету. Тож, сьогодні зустріч, знайомимося з інтерактивними плакатами в ресурсі Genially. Будь ласка, пані Альона, надаємо вам слово. Всіх вітаю, шановні колеги. Дуже рада всіх бачити. Рада, що ви знайшли час для того, щоб відвідати цей вебінар. І дуже сподіваюся, що ця зустріч буде для вас корисною, актуальною, що щось ви для себе нове візьмете. От, мене звати Альона Бурлака, я вчитель географії і біології, працюю в Селидівській загальноосвітній школі. Це невелике містечко в Донецькій області. На сьогоднішній момент педагогічний стаж в мене 12 років, і ось за цей час роботи в школі я зрозуміла те, що моє завдання як вчителя не просто подати матеріал, не просто дати інформацію, а зробити навчання цікавим, зробити навчання пізнавальним і активним. Тому що, щоб учні не втратили увагу, потрібно їх спонукати до дії. І на своїх уроках я використовую різні інтерактивні інструменти, онлайн-ресурси і так далі. Сьогодні з вами одним із них я познайомлю вас. Отже, створення інтерактивних плакатів за допомогою сервісу Genially. Взагалі, сучасні технології, вони відкривають перед нами великі можливості, як для навчання, так і для викладання. Тому що я педагог у другому поколінні, я пам'ятаю, як моя мама ось ці картки писала вручну, вона вирізала із атласів, із контурних карт, описи материків, наклеювала, підписувала, робила позначки. І скільки це займало часу? Це дуже важко і дуже багато часу займало. На сьогодні із сучасним технологіями ми можемо це все робити набагато швидше і набагато цікавіше для дітей, да? Тому що сучасні діти, вони вже не сприймають просто дошку і крейду, да? Їм потрібно щось таке цікаве, що буде саме в їхньому форматі, бо у них зараз життя проходить в телефонах, в планшетах, велика частина життя, так скажімо. Отже, чи можуть технології покращити наш урок? Да, давайте ми з вами спробуємо розібратися з цим питанням. Я вам пропоную пригадати таксономію Блума. Значить, цей
чоловік, да, Бенджамін Блум, він створив свою теорію ще в 50-х роках ХХ століття. Але я вважаю, що вона не втрачає актуальність і на сьогоднішній день. Отже, на думку Бенджаміна Блума, цілі навчання вони безпосередньо залежать від ієрархії розумових процесів. Розумові процеси, такі як застосування, оцінювання, творчість, розуміння, запам'ятовування, аналіз. Давайте з вами спробуємо розмістити ці розумові процеси ось в ієрархію, в пірамідку, да? Що у нас іде найпростіше, і верхівка у нас буде найскладніший розумовий процес. Як ви думаєте, внизу у нас піраміди буде яке? Який розумовий процес? Найнижчий? Найпростіший. Найнижчий, так. Найпростіший? Це запам'ятовування. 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 Тобто, коли дитина просто запам'ятовує матеріал, може його відтворювати, але вона не розуміє. Це просто ось вона завчила. Це найнижчий, це буде найпростіше. Далі наступне у нас буде в ієрархії, це розуміння, коли дитина не лише запам'ятовує, але ще й розуміє. Наступне це застосування, коли вона вміє застосувати вивчене. Далі аналіз. Коли вона вже аналізує, потім оцінювання, і останнє – це творчість. Це вже буде найскладніше, да? Творчість. Чи можемо ми цю цифрову, цю таксономію Блума використовувати в сучасних технологіях? Звичайно, можемо. Запам'ятовування для запам'ятовування. Ми можемо створити тести, флеш-картки, пошук, виділення в тексті і так далі. Для розуміння більш складний пошук іде, розподіл на категорії, коментування. Також різні симуляції, моделі, спільна робота. Це вже застосування буде, опитування, дослідження, це аналіз. Форуми, блоги, це буде оцінювання. І остання творчість, коли учні вже самі створюють фільми, анімації, презентації, програми, інфографіки і так далі. І повертаємося до нашої сьогоднішньої теми, да, до інтерактивних плакатів, про які я вам сьогодні розкажу. До якого щавлю ми можемо віднести інтерактивні плакати? Ось мені здається, що до будь-якого. Це все залежить тільки від вашої творчості. Тому що інтерактивні плакати, вони такі багатоцільові, багатофункціональні і взагалі універсальні. Ми їх можемо створювати і для просто того, щоб дати інформацію, і можемо туди якісь завдання вносити, да, для того, щоб дитина аналізувала чи застосовувала свої знання, або навіть творчі завдання. Тому інтерактивні плакати – це така технологія універсальна. Вибачте, пані Альона, нас пишуть, що немає звуку. Напишіть, будь ласка, плюсики, у кого є звук. У чатику, любі наші. Дякуємо. Дякуємо, дякуємо. Тож, є, так? У декількох немає, у багатьох, і у декількох є. Тож, запис буде. Запис буде на YouTube-каналі, посилання у чатику. Будемо продовжувати. Не знаю, в чому проблема, то, мабуть, не з нашої звуку не дає. Ну, якщо у когось є, у когось немає, то це, я думаю, не з нашого боку проблема. Вибачте. Так, отже, створення інтерактивних плакатів. Давайте розберемо, що це таке. Інтерактивний плакат – це спосіб візуалізації інформації на основі одного зображення, до якого мітками, тобто інтерактивні точки вони називаються, прикріплюються або посилання на веб-ресурси, або інтернет-документи, або якісь мультимедійні об'єкти, відео, аудіо, презентації, слайд-шоу, ігри, опитування тощо. Навіщо ми їх використовуємо? Так учні, звичайно, краще сприймають матеріал, підвищується інтерес до предмета, підвищується ефективність їх самостійної самороботи. Це впливає на якість формування практичних умінь і навичок, формується уміння самостійно працювати з джерелами інформації, дозволяють організувати
роботу з учнями як з усім класом, так само і з окремими учнями. Як ми їх використовуємо на уроках? Ми можемо використовувати як навчальні посібники робити, або мультимедійні конспекти уроку, ділитися на власному сайті, соціальних мережах цими плакатами, створювати тематичні плакати позакласної виховної роботи, задавати домашні завдання і так далі. Тобто це такий багатофункціональний інструмент. Ну і найцікавіше, да, це приклади. Тобто ми познайомилися, дізналися, що це таке. Я вам покажу, як я їх застосовую на уроках, які інтерактивні плакати я роблю. Можливо, якась ідея вас також надихне, і ви зможете створити такі інтерактивні плакати саме з свого предмета. Отже, ми вивчали з 5 класом органи чуття. Значить, для цього я їм хотіла надати декілька коротких відео. Зробила ось такий інтерактивний плакат, на якому є певні мітки. Для того, щоб побачити, де тут інтерактивні елементи, ми можемо натиснути отут збоку такий значок. І ми бачимо ось це інтерактивні елементи. Учню потрібно натискати на ці інтерактивні елементи і досліджувати органи чуття, тобто подивитись цікаві відео. Наприклад, вони натиснули на дотик, і у нас автоматично нас переносить на відео, де розповідають про шкіру, про функцію дотику. Значить, відео, які я підбирала, вони короткі, ну, це 30 секунд, там, декілька хвилин. Тобто, коли я даю учням відео, я намагаюся, щоб вони були короткі, не давати по півгодини, по годині, тому що чим довше відео, тим менша вирогідність того, що це відео додивляться до кінця. От, особливо сучасні діти, ну, до 3 хвилин вони дивляться відео, які там в Тіктоці, в Інстаграмі, да, якщо більше 3 хвилин, вже увага російська, ну, взагалі до 7 хвилин приблизно відео – це найкращий варіант, як я вважаю. Далі натискають на нюх, так само вони переходять на відео про нюх і так далі. Так, наступний плакат. Це я готувала такий квест на День землі. Пройди квест до Дня землі. Також тут у нас додано 5 інтерактивних елементів, які йдуть по черзі. Тобто ось у нас є старт і є фініш. Ми можемо подивитися, які є інтерактивні елементи, якщо не зорієнтувалися, да, і ми бачимо їх. Значить, перше – старт. Тут я додала відео, тобто можна додавати так, що буде переходити на іншу сторінку, а можна так, що одразу на інтерактивному плакаті у нас буде з'являтися це відео, і учням не потрібно буде кудись переходити, а прямо тут вони можуть подивитися. Цікаві факти про землю. Далі, наступне у нас буде станція, да, так скажемо, це розглянь схему та доповни своїми прикладами фактори, які згубно впливають на землю. Роздивляються ці фактори, доповнюють своїми прикладами. Наступне. Збережемо землю для себе і прийдешніх поколінь. Ну, для того, щоб зберегти і допомогти нашій планеті, кожному потрібно заощаджувати електроенергію. І от тут потрібно розглянути пам'ятку, як зменшити використання електроенергії. Да, ми пояснюємо учням, що це і збереже ваші кошти, і також це буде допомога нашій планеті. А потім, після того, як вони розглянули цю пам'ятку, вони можуть перевірити свої знання. І ми можемо сюди прикріпляти посилання на будь-які вправи в інших сервісах. Ось тут є «Тисни тут» або «Скануй QR-код». Як зручніше, ми натиснемо, і в нас відкривається вправа, яка створена в Learning Apps, інтерактивна. Нам потрібно розподілити, що добре впливає на природу, що погано. Не? У холодильник кладуть гарячі продукти. Це погано, ми натискаємо сюди. Вимикають електроприлади, якими не користуються. Це добре. І так далі. Виконують таке завдання. Виконали. Наступна.
Також допомога нашій планеті буде, якщо кожен почне сортувати сміття. Роздивляємось пам'ятку, переходимо також на інтерактивне завдання, щоб закріпити ці знання. Також Learning App, тут потрібно розсортувати правильно сміття. Пластик, скло, пластик, папір і так далі. І останнє, тут у нас йдуть поради практичні на кожен день, як бути дружнім до довкілля. От, тобто ви бачите, що на одному інтерактивному плакаті скільки всього, і відео, і посилання на інтерактивні вправи, і різні картинки ми можемо додати, безліч всього. Далі, наступне. Мапа мозку. Ми вивчали мозок. І я розробила таку мапу мозку. Значить, тут багато інтерактивних елементів, ось вони всі світяться. Значить, я розказую учням про те, що мозок, він складається з багатьох частин, і у кожного з них є своє завдання. На цій мапі можна побачити, за що відповідають різні ділянки мозку. Тобто кожна ділянка, в ній заховане важливе завдання. Для того, щоб дізнатися, за що саме відповідає ця ділянка мозку, учням потрібно навести мишкою сюди, і вони бачать, що ось ця ділянка відповідає за концентрацію, планування та розв'язання проблем. А ця ділянка відповідає за координацію рухів, ця ділянка відповідає за запах і так далі. Таким чином вони проводять таке міні-дослідження навіть, да, нашого мозку. Вони зазирають під кору головного мозку і дізнаються, за що саме відповідає яка ділянка. Що таке мозкова кора? Також ось визначення я тут їм додала, щоб вони прочитають, вони будуть знати. Цікавий факт, що кора головного мозку завтовшки лише 2,5 мм. Також сюди я додала їм посилання на відео, як працює мозок, вони можуть подивитися, якщо натиснуть, у нас перейде на YouTube. І тут відео. От. І знову завдання інтерактивне, перевір свої знання, будову мозку. Переходять. Відкриваємо, ось у нас мозок, і тут їм вже потрібно самим розташувати, яка ділянка мозку називається. От, вони розташовують і перевіряють, як вони запам'ятали. Так, наступне. Клітини. Клітини також важко даються дітям, важко запам'ятовують вони органели і їхні функції. От, особливо зараз ми вже будову клітин в 5 класі, нульчики вивчають, ну для них це взагалі було дуже важко. От. Тому я створила ось такий інтерактивний плакат. Також тут підписані всі органели, частини клітини, але натискаючи на інтерактивні елементи, вони побачать цю органелу в збільшеному вигляді і будуть написано, яку функцію вона виконує. Ну, наприклад, ось у нас мітохондрія. Ну, мітохондрія, да? А для чого вона там? Вони натискають. І читаєш, це енергетичні станції, що там молекули поживних речовин перетворюються на енергію в формі АТФ. І збільшена мітохондрія, вказується її будова. І так по кожній частинці органели нашої клітини. Також я додала відео, де вони можуть подивитися про будову клітини. Так, в географії, як я застосовую, вивчаючи країни, дуже класно, тому що вивчаючи країну, там величезна кількість інформації, да, якось її потрібно структурувати. От, ось такий якби міні-гід, міні-екскурсія країною Італія. На самому плакаті ми не даємо багато інформації, да, щоб ось не було багато тексту, тоді не цікаво. На плакаті я додаю якісь картинки, а от уже відкриваючи інтерактивні елементи, вони можуть бачити більш детальну інформацію. Наприклад, відкривають країна Італія, і тут характеристика, географічна характеристика країни. Додана карта, вони можуть подивитися сусіди, які у Італії, і інші факти. Далі я додала тут різні
найвідоміші географічні об'єкти, і також об'єкти, які створила людина, які є в Італії, які є найвідомішими. Наприклад, Пізанська вежа, де Піза. Відкриваємо, натискаємо сюди. Пізанська вежа, описується, що це за вежа. От. Ми можемо додатково ще почитати інформацію, наприклад, причина нахилу. Всі знають, що вона нахилена. А чому? Да? От. Якщо виникло таке питання у дитини, от вона відкрила, почитала, я думаю, це цікаво буде. Далі. Тут я додала посилання на сайт, де написані цікаві факти про Пізанську вежу. Вони перейдуть за цим посиланням, прочитають відео про Пізанську вежу, також чому вона нахилена, але не падає. І посилання на Google карти, де ми можемо побачити розташування, можемо приблизити, подивитися прямо в місці, да, де знаходиться, можемо віддалити і побачити, де Пізанська вежа, де Україна, да, і розпланувати свій маршрут, як ми туди доїдемо. От, або взагалі на карті світу, ось де знаходиться Пізанська вежа. Так. Ну і все, ми не будемо роздивлятися, да, щоб час не втрачати. Про вулкани, наприклад, завжди дітям цікаво. Наприклад, от вулкан Везувій. І інформація. Знаю, що є вулкан Везувій, а діючий він чи згаслий. Також відео про вулкан. Також цікаві факти про нього. Місце розташування може подивитися. Або ми можемо вивчати материки. Також вивчаючи материки чи частини світу. Я ось таку інтерактивний плакат, інтерактивну карту створила. Натискаючи на кожен материк, ми можемо дізнатися інформацію. Ось, наприклад, Африка. Дала відео, додала загальну інформацію, географічне положення. Також учні можуть ознайомитись із кліматичними особливостями, із протяжністю материка в градусах і кілометрах, із течіями, які омивають Африку, цікаві факти про Африку, посилання на сайт, крайні точки. Тут натискаємо, бачимо, як називається західна, північна, південна, східна крайня точка. 3D-панорама водопада Замбезі, тобто натискають, переходять на такий ресурс. І в кінці, після вивчення, можуть перевірити свої знання. Знову ж таки, Learning Apps. Є текст, де потрібно вставити пропущені слова. Африка перетинається майже посередині, чи екватором. Тому вона розміщена в північній і в південній півкулі. Далі перевіряємо. І от у нас тут правильні відповіді, тут неправильні, тому що ми їх не заповнили. Так. Ну, ось такі у нас, у мене приклади декілька, да, я показала. З чого ми починаємо створювати інтерактивні плакати? Для того, щоб їх створити, по-перше, потрібна підготовка. Да? Нам потрібно визначити тему плаката, що саме ми хочемо показати. Ми визначаємо мету і завдання. Тобто ми просто хочемо, щоб учні ознайомились з інформацією, чи ми там додамо ще завдання для них якісь. Потім потрібно зібрати всі мультимедійні матеріали, які нам знадобляться. Посилання на відео, на якісь сайти, картинки, карти, портрети, ну, все, що вам необхідно. Продумати структуру майбутнього плакату і визначити взаємозв'язок елементів і розташування. Ну, я скажу так, часу досить багато займає створення інтерактивних плакатів, але якщо такі простенькі, то їх можна створити навіть за декілька хвилин, що саме зараз я вам і продемонструю. Такий невеликий інтерактивний плакат ми разом з вами зараз зробимо. Я, звичайно, не чарівник, я тільки вчуся, тому немає в мене якихось, можливо, там таких дуже-дуже професійних плакатів, але роблю так, як в мене виходить. Значить, коли ви перейдете на цей сайт,
У вас одразу, якщо ви вже зареєстровані, да, то у вас відкриється одразу ваші творіння, те, що ви творили, да, ваші всі інтерактивні плакати, презентації, ігри. Цей сайт він багатофункціональний. Тут не лише інтерактивні плакати можна створювати. Що можна створювати? Вам потрібно натиснути ось тут «Творіть привіт». Ну, це англомовний сервіс, але Google перекладач працює, тому ми все можемо читати українською. Натискаємо «Творіть привіт». Так, і тепер ми бачимо, що саме ми можемо створити на сервісі Genially. Це презентація, це інфографіка, це гейміфікація, інтерактивні зображення, відео, гіди, навчальні матеріали і ще більше. Їх величезна кількість. Тут є багато шаблонів. Подивіться, які ігри можна створювати. Ось вже просто є такий шаблон, який можна відредагувати, і у вас буде така цікава гра. Тобто, взагалі, це дуже-дуже класний сервіс. Багато безкоштовних шаблонів, є, звичайно, і платні. Якщо так, ну зараз я не бачу, але якщо є зірочка така, зараз я покажу на презентаціях десь. Вибачте, а ви можете ще раз показати, як ви на українську мову перейшли? Дивіться, я натискаю правою кнопкою миші, і у мене вникає назад, перезагрузіть тут щось, от перевести на українську мову. Тобто у мене вже виставлено це в браузері, що автоматично я можу переводити на українську мову. Або ось в пошуку, ось тут бачите, ось такий значок є, перевести цю сторінку. Де-де-де в пошуку не бачу. Ага, бачу. Тут. Бачите, ось ви натискаєте, і от у мене вже виставлена тут українська. Вам потрібно буде додати, да, що ви хочете, щоб на українську мову там є перелік мов різних. От ви обираєте українську, у мене вже виставлена вона. Я тут можу класнути і все. І в мене українською мовою. Дякую. Ласка. От. Значить, якщо ми бачимо, що ось така зірочка, ось бачите, це преміум, тобто це тільки в платних аккаунтах. Я користуюсь безкоштовною версією, ну, її достатньо, ну, для мене. Так, значить, наша задача з вами зараз зробити інтерактивне зображення. Ми натискаємо на інтерактивне зображення. І ми бачимо шаблони, які нам тут пропонують. Різні картинки, де вже є зображення. Ну, що ми можемо використати? Я одразу бачу, як біолог і географ, я бачу ось цю клітину, та, що ми можемо переглянути шаблони. Якщо вона нам підходить, і ми хочемо зробити ось таку інтерактивну клітину, ми натискаємо «Використовуйте цей шаблон», і ви його зможете відредагувати. Додати там свої посилання, текст і так далі. І бачу ось таку карту чудову. Значить, тут також ми можемо використати цей шаблон. Ну, тут є безліч різних шаблонів, але ми з вами створимо свій з самого початку. Тобто ми загрузимо ось цей фон, на якому будемо створювати інтерактивний плакат. Для того, щоб загрузити своє зображення, ми натискаємо «Створення інтерактивного зображення». Ось цей плюсик ми натискаємо. І у нас з'явилось віконце, де потрібно завантажити зображення. Ви можете завантажити із свого комп'ютера, можете додати посилання на картинку, тобто ви десь в інтернеті цю картинку знайшли, скопіювали посилання, додаєте, вона у вас сюди підвантажиться, або з Google диску. Ну, я з комп'ютера завантажую, у мене вже підготована ось така чудова квіточка. Ми з вами зробимо інтерактивний плакат на тему «Будова квітки». Ось така квіточка. Ми можемо перетягувати, да? Тобто не всю квітку, наприклад, взяти лише от там центральний її шматочок, а можемо повністю це зображення взяти. Можемо перевертати якось це зображення, ну, в общем, попрацювати з ним. Далі.
Зараз завантажиться. Так, ось у нас вже наша панелька, да, де ми можемо редагувати. У нас одразу автоматично додалися два таких інтерактивних елементи, ми їх видалимо. От ми свої додамо. Значить, що тут є? В принципі, тут навіть якщо не перекладати на українську, ну, воно так. Дуже легко ці всі значки, вони повторюють, як в Word ми працюємо, да, чи там, коли створюємо презентації, тому, в принципі, воно інтуїтивно, не можу вимовити слово, ви зрозуміли, це зрозуміло. Інтуїтивно, так. Значить, отже, натискаємо текст, да, ми хочемо підписати плакат, обираємо от різні варіанти, назва 2, наприклад. Будова клітки. Так. Перетаскуємо, куди ми хочемо. Так. Можемо трохи зменшити, так? Так. Можемо змінювати колір. Ми натискаємо на текст. Виділяємо його. І ось ми тут працюємо, ну, як в Word все. Ось можна зробити жирним, можна збільшити, зменшити, можна вибрати інший шрифт. Ось їх тут безліч різноманітних обирати. Ну, не всі українську мову можна обирати, тобто вони працюють чомусь, коли пишеш англійською, вони працюють, а коли українською, то ні. Ну, але можна щось підібрати. От, можна обирати колір зображення. Тобто це ми все можемо відредагувати. Ось у нас колір. Ми оберемо, ну, ось такий ніжний, щоб колір нашої квіточки було. Так, значить, будова квітки. Далі нам потрібно підписати частинки квітки. Що ми для цього зробимо? Ми обираємо інтерактивні елементи. І ось тут ми вже обираємо кнопку, яка нам подобається. Ну, показати більше. От вони різні-різні. Можна таке вічко обрати, можна ось таке. Ну, це більше, якщо якесь місце, да, позначити. Там людина, зірочка. Ну, багато різних, що вам подобається, те й обираєте. Давайте візьмемо таке вічко. Хай воно буде. Так, також ми можемо змінювати його колір, такий, який ми хочемо. Тобто ми на нього натискаємо. І ось тут квадратики з кольором сірим, да, у нас автоматично. А ми обираємо, наприклад, червоний. Чи, ні, хай лучше зелений буде, більш цікаво. Зелений. Далі. Натискаємо на нього. І у нас з'являється ось тут така ще панелька. Якщо ми натиснемо на цей замочок, це означає, що ми закріпимо його тут, і він у нас уже нікуди, ми його не зможемо перемістити. От. Якщо ми натиснемо ось цю кнопку, це редагувати анімацію, тобто додасться вхід, вихід, тобто ми відкриємо плакат, наприклад, і у нас буде вхід, буде входити, з'являтися ось таким чином чи таким чином інтерактивні елементи. Тобто вони не одразу будуть, да, а будуть з'являтися. Можемо вибрати, через скільки там секунд, хвилин буде старт, через скільки вони з'являться, чи одразу, чи там через хвилину з'являться ці. Тобто це все можна обрати, дуже довго можна гратися за цим всім. Значить, далі. Нам потрібно додати інтерактивність, щоб, натискаючи на цей елемент, учні побачили текст чи відео, ми з вами зробимо таким чином, ми зробимо підписи. Тобто ми обираємо найпростіше, це підказка, коли натискаючи на цей елемент, просто з'явиться назва. От, можна обрати вікно, тоді відкриється ціле вікно, і ми можемо туди багато тексту вставити. Можемо обрати перейти на сторінку, тобто ми додамо ще сторінку інтерактивного плакату, і там відкриється ціла сторінка. Посилання якесь на сайт, наприклад, або на YouTube. Аудіо можемо додати, і так далі. Ми з вами підказку візьмемо. У нас з'являється віконечко, і ми пишемо, як називається ця частинка квітки. Це у нас приймочка, маточка.
Також тут можна працювати з текстом, жирний робити шрифт, більше, менше, можна його зробити, щоб він там посередині ось так був, можна його зробити більш жирним, можна вибрати якусь таку наливку, да? Ну, тобто тут уже від вашої фантазії. Берегти. І тепер ми можемо подивитись, як це буде виглядати на інтерактивному плакаті. Ось тут є таке дічко, ми на нього натискаємо. І ось з'явилася наша квіточка. Бачите, у нас вхідку, та, він так блимав, як ми обрали. І наводячи сюди мишкою, ми бачимо, що це приймочка маточки. Так само ми робимо по кожній частині квіточки. Та? Ми підписуємо там стовпчик маточки, завість, пиляк і так далі. Всі. І таким чином у нас вийде інтерактивний плакат, де учні зможуть працювати із зображенням і дізнатися будову. Так, ну. Вибачте, будь ласка, можете показати ще раз, як ви відкрили тільки що? Ось тут у нас є таке вічко, ось видно? Так, Я бачу. на нього натискаю, і ми одразу от бачимо, як воно буде виглядати. Дякую. Далі, перед тим, як вийти, ну, ми тут можемо підписати зверху назву. Будова квітки. Любима, вибачте, якщо у нас прорветься конференція, то ми заходимо за тим самим посиланням і продовжуємо нашу зустріч. Вибачте. Значить, ось тут у нас така хмарка, це збереження. Тобто, ну, воно автоматично зберігається. Тобто, якщо ви там, наприклад, працювали і вимкнули світло, там таке може бути, да, у нас, ви не переживаєте, тому що автоматично постійно зберігається. І ви, коли зайдете в свій аккаунт, ви побачите, що у вас, в принципі, все зберіглося. Може, там останні якісь хвилинки, що ви робили, може, ось цей останній елемент не збережеться. А так, в принципі, це має бути. Так, ну і в принципі це основне, да, те, що ми з вами можемо подивитися. Якщо ми хочемо додати, наприклад, давайте так зробимо, якось урізноманітнити, ми зробимо ще одне інтерактивне посилання. Відкриємо і давайте ми зробимо не просто підпис, а, наприклад, додамо туди якусь картинку. Да? Що ми тоді зробимо? Ми відкриємо таке вікно. Ми можемо обрати, в якому форматі буде. Пустими відкриємо. Редагуємо на олівчик, натискаємо. Так, ні, вибачте, так у нас зараз. Трошки я заплуталась. Так, ось дивіться, тут у нас є картинка «Ставити зображення». Ось вона. Ви обираєте картинку. Ну, ось у мене є ребус такий. Тут у нас зашифроване слово «пелюстка». Ми можемо поставити ось сюди цей інтерактивний елемент. І діти вже не просто будуть відкривати, да, і дивитися одразу назву, а їм потрібно буде розгадати ребус і дізнатися, як називається ця частинка квітки. Тобто вони відкривають, дивляться, що розгадують, що це пелюстка. І так буде, можливо, цікавіше. Тобто тут вже ваша фантазія може бути все, що завгодно. Так. Ну, Зараз у нас дивіться, а як завантажити в комп'ютер те, що ми зробили? Так, чуємо? Так. Добре, чудово. Тоді, зараз, чекаю. Значить, дивіться. Скажіть, будь ласка, як це можна завантажити на комп'ютер? Так, дивіться, на комп'ютер. Ми зробили?
не завантажуємо, воно не завантажується. Тобто це тільки в сервісі ми можемо працювати. Значить, от Посиланнями, да? Тільки тільки посиланнями, да? посиланнями, так. Тобто, ось ми створили, вийшли, і вона у нас вже от з'явилася в наших роботах, ось наша квіточка, да, яку ми робили. Для того, щоб поділитися з учнями, ви наводите на цю вправу, да, на цей плакат, який ви зробили. Ось тут у нас є таке, такий екранчик. Він означає так, зараз тут у нас потрібно обрати назву, опис можемо додати, можемо натиснути багаторазовий, тобто хтось може заходити, копіювати і також створювати на основі вашого плакату. От, ну, приватний ви не можете зробити, всі будуть бачити, приватний це тільки платні версії. От, тиснете все готово. Ось, і ви можете передивитися, як виглядає наш інтерактивний плакат. Так він буде виглядати. Далі, потім, що ви робите? У вас є ось таке посилання «Поділитися». І копіюєте посилання, копію робите, і надаєте учням своїм. Вони будуть працювати з цим посиланням. Так. Якісь ще питання є? Немає. Добре. Отже, у нас з вами починається новий навчальний рік, тому я хочу вам зробити такий невеликий подаруночок. Це цукерки, але це цукерки незвичайні, вони із передбаченням. От, тут є QR-код, ви можете відсканувати цей QR-код, ви перейдете на сторінку Genially. І побачите такий інтерактивний плакат. Ви обираєте собі якусь цукерочку, натискаєте на неї і читаєте передбачення. Хто, можливо, не може перейти, можете мені назвати номер цукерки, я вам прочитаю. Як зробити QR-код цієї сторіночки? Ви у себе в телефоні обираєте об'єктив, да, там має бути, тобто там, де у вас... Ні, я перейшла до цукерок. А як ви створили QR-код цієї сторінки, щоб ми могли нею скористатися? А, як я створила? Зараз давайте я покажу. Так, усіх вийшло перейти. Так. Так, чудово. Отримали всі побажання, да? Отже, передбачення верніше. Дякуємо за побажання. Отже, я вам дякую за вашу увагу. Бажаю миру, творчих успіхів, наснаги, всього найкращого. Ці посилання на цю вправу я надам, ви зможете використовувати, наприклад, там для своїх учнів зможете використати. Значить, як я створила, дивіться, ось мої цукерочки. Я їх відкриваю у себе. Ой. Так. І ось, якщо ви через Google Chrome, ви натискаєте, ось тут є така стрілочка. Тискаєте на неї. Создать QR-код. Натискаєте на QR-код, і ось він у вас автоматично генерується. Тобто це дуже-дуже швидко робиться. Є різні, звичайно, там сервіси, де можна генерувати QR-код, але в Google Chrome це взагалі, ну, одну секунду займає. Ви можете скопіювати, можете завантажити, і все, у вас готовий будь-якої сторінки QR-код. А можна спитати, цукеричка, це якийсь був готовий шаблон? Чи це ви самостійно це зробили, цукерочки? Щоб вони й рухалися, щоб можна було там щось з ними робити? Я знайшла просто картинку, звичайно, от, і сюди додавала інтерактивні елементи, тобто є такі, тут вони невидимі, от, я зробила їх прозорими для того, щоб ви їх не видали, не бачили, да, щоб воно було цікаво, гарно. От, і наводячи на них, ви одразу ось можете прочитати свої передбачення. От. Якщо хочете навчитися, от, ми будемо проводити ще майстер-клас. Насправді дуже багато родзинок. Я сама не в усьому розбираюся. Цей сайт, він, ну, настільки
цікавий, універсальний, багатофункціональний, що там дуже багато часу потрібно, щоб розбиратися. Не лише ось такі інтерактивні плакати робити, а і квести, і вікторини. Там безліч різноманітних функцій. Я сама там не в усьому розбираюся, але ось те, що вмію, то а можу. Скажіть, будь ласка, чи можна користуватися вже готовими, чи тільки самостійно щось можна робити? Ну, дивіться, якщо знайдете, там насправді україно вони є, да, там, але так, щоб україномовних, їх не так багато. Зараз я покажу. Так, на українську. Ось тут у нас є натхнення. Ось ви натискаєте. І тут є те, що створено. От, але вони тут, ну, англійською мовою. То ви їх можете просто брати і переробляти. А так, щоб вже готові, це ви маєте мати посилання от, того, хто створив. Ось. Ви якось, можливо, і можете його чисто випадково знайти, але от. Дякую. От. Так. Добре. Які ще, можливо, є питання? А де ви відшукали такий чудовий додаток? Можна поцікавитися, де ви знаходите ці родзинки, з якими працюєте? Не знаю, я вже не пам'ятаю, звідки я його побачила, от, але я підписана на багато освітянських груп і на Фейсбуці, і в Телеграмі, і ось у Ірини в блогі дуже багато різних ресурсів вона ділиться, і от я багато ідей беру у неї. Дякую. Приємно, Не пані. підписані, якщо ви не підписані, ну я думаю, всі підписані, всі, хто тут, от, то рекомендую, тому що блог дійсно цікавий, і було та і у вас було і про Дженіалі, да, і був і вебінар, тому. Ми створювали, була з Херсона вчителька, вона ділилася і давала свої посилання на розробки з фізики. Тому що це. Дуже багато часу, як ви правильно сказали, для того, щоб зорганізувати все, створити все, і щоб це був продукт такий, яким можна було б користуватися, а не так, щоб швидесенько, то це займає багато часу. Вона казала, що це може бути і 5, і 6 годин для того, щоб створити певний такий малесенький квест, для того, щоб заохотити учнів для мотивації навчання. І коли є такі спільноти, коли вчитель може поділитися, інший візьме і тільки переробить трішечки під себе, це круто, тому що ми допомагаємо свій час економити час. І при цьому ми надаємо учням досить цікаві завдання, і вони вмотивовані прийти і робити. І ця ідея, оця про активний педагог, це про те, щоб ми ділилися, щоб ми єдналися, ділилися досвідом і знаходили партнерів, знаходили якісь можливості грантів, команду створювали для міжнародних проєктів, щоб були, наприклад, природничники, англомовні вчителі, вони подавались на міжнародний рівень. І я вам кажу, ви крутезні, то я була на багатьох міжнародних конференціях і різних форумах, і різних челенджах, competitions. Ви дійсно круті. Те, що ви робите, наша спільнота, ну це неймовірно. Це дійсно так. І єдине, що ми просто не можемо доводити на загал. У нас нема такої культури, щоб показати. Нам все здається, що я, ну, можливо, не трішечки не такий, можливо, ще потрібно щось. Ні. Ви всі, хто живе своєю справою, ви дійсно. Ну, взірець того, щоб брати з вас приклад і доносити до спільноти те, що ви робите. Тож ми дякуємо за такі корисні родзинки. Сподіваюся, це наш не останній вебінар. Якщо є питаннячка, задавайте. Це така нагода, коли вчитель практик може сказати, на яку кнопочку натискати для того, щоб зробити те,
або інше. Уся інформація у нас буде публікуватися в телеграм-каналі, я думаю, всі підписані. Будемо планувати майстер-класи, де будемо детально розбирати всі-всі моменти, і це буде проводитися в міні-групах, для того, щоб кожен зміг зробити свій власний продукт і користуватися їм. Якщо таке є бажання, то це вже буде платна пропозиція. Але я вважаю, що ідеї і бажання – це найголовніше. І це можна брати натхнення абсолютно безкоштовно, ділитися, знаходити, впроваджувати і насолоджуватися, попри все, що ми маємо на сьогоднішній день. Тож, підтримуємо один одного, єднаємося, тримаємося. І ми дуже дякуємо, що ви з нами. Дякую вам за організацію. Так, за дуже цікаву і корисну інформацію. Дякуємо. Дуже вам дякуємо. Дуже цікаво. Підписуйтесь і до нових зустрічей. Дуже дякуємо за такий невеличкий майстер-клас. Будемо ще заходити, бо дуже цікаво, да, я думаю, насправді, особливо нашим, ну, шенятам маленьким, да, 5-6 клас, це зайде аж дуже, мені здається. Та і взагалі, то і старші діти, їм так само хочеться іноді щось поклацати, щось там, не просто так прочитати там, чи щось переписати. Да? І нам подобається погратися, це точно. Коли ми бачимо, що вони очі горять, і вони хоч щось хочуть робити, да, на уроці. І дякую так. За ваші так. родзинки. Дякую за відгуки, мені дуже приємно. Сподіваюся, що будете використовувати в роботі, і інформація була для вас корисна. Велике дякую вам за участь. Тож, наші... Дякуємо і вам. На сьогодні, да, ми закінчуємо зустріч, якщо нема питань. Пані Ірино, можна ще одне питання? А ви раніше очолювали в Україні щодо етвінінгу, там різні ці, ну, етвінінг, скажімо так, український, да? Не очолювала, реєструвалася, намагалася, але в Україні більше у мене направленість була з вищою навчальною школою, а потім я... Ерамзус, так, оцей? Так, а потім я створила невеличкий STEM такий клуб, і ми створювали доповнену реальність з учнями і вже впроваджували імерсивні технології, а потім мене запросили на міжнародний проєкт по віртуальній реальності, і я створювала 3D-сцени по лабораторним експериментам з фізики для старшої школи 9, 10, 11 клас. То якось так змінювалось, я реєструвалася, але активної участі не брала, і можу сказати, що це дуже класна така спільнота, але потрібно, щоб був хтось мовник, англомовний в команді, для того, щоб це воно пішло. Це не складно, взагалі все не складно, але чомусь ми боїмось. Не потрібно. Ні, я просто думала, може є якісь курси, знаєте, навчальні там для вчителів, як от запустити свій проект, бо маю декілька таких ідей цікавих і мала досвід працювати в Тбілісі в будинку вчителів, і вони мені допомагали, якби, і хотіли разом запроваджувати ці проекти. От, і думала десь продовжити, я повернулася в Україну, це навчання. Можливо, ви в курсі з цього питання? Не бачила, потрібно пошукати. Якщо щось знайду, публікую. Добре, дякую. Не бачила, так, щоб дати посиланнячко і направити. Угу. Дякую. Добре. Мої любі, обіймаю усіх. До нових зустрічей. До побачення. Дякуємо, до зустрічі, до побачення. Дякуємо, до побачення.